Я вітаю вас. Час новин у марафоні. Для вас працюють журналісти «Фактів» та «Вікон». Я Андрій Ковальський. 27 постраждалих внаслідок ранкового ракетного удару росіян по Новомосковську, що в Дніпропетровській області. Серед поранених – 5 дітей. Наймолодшому хлопчикові всього 4 рочки. Потужною вибуховою хвилею перекинуло маршрутку. Пошкоджені 3 адмінбудівлі, 2 заправки, 5-поверхівка та кілька машин. Поцілили окупанти і по Кривому Рогу. Добряче дісталося торговельному центру та пошкоджено понад 2 десятки приватних будинків. 58-річний чоловік отримав осколкові поранення. А у Лозувальській громаді Криворізького району внаслідок обстрілу зруйнований житловий будинок. Від отриманих травм померла 62-річна жінка. Вдарили окупанти зранку і по Хмельниччині. Загинуло 2 чоловіків, стільки ж поранені. Під завалами може перебувати ще одна людина. Ворог вдарив по 2 об'єктам інфраструктури. Загалом над областю збили 3 ракети. Продовжується розбирання завалів та ліквідація наслідків атаки. Крім того, зазначу, що зазнала пошкоджень житлова забудова, в будинках вибито вікна. Зараз працюють місцеві комісії для встановлення обсягу завданих пошкоджень. 5 ракет запустили росіяни вранці по Запоріжжю. Попередньо це були «Іскандери» та «С-400». Внаслідок теракту отримали поранення 4 чоловіків та жінка. Одна людина, яку удар заскочив на вулиці, дістала тяжких поранень із ампутаціями. Всі постраждалі – ушпиталені. Лік пошкоджених будинків перевищив 10. Ось такі вирви бачать містяни біля своїх будинків, в яких від удару повилітали вікна. Я спала і прокинулася десь за 3 хвилини, за 3 секунди до вибуху. Тому, ну, закрилася ковдрою, лежу. Ну, добре, що була така штори плотна, і воно затримало скло. Сперва один такий тихий, потім другий, а третій як гахнуло, так і все полетіло. Вот це ряд, 3 окна. Комунальні служби та рятувальники від ранку ліквідовують наслідки варварського обстрілу, переконують, пошкодження обість, зважаючи на мінімальну відстань до епіцентру вибуху, помірні. Одразу після вибухів надзвичайники розгорнули намет для обігріву. Мерія для цього ж підігнала буси. Благодійники доправили до кварталу найнеобхідніші будматеріали. Пошкоджене вікна, будь ласка, звертайтесь за допомогою. Травпаулін привезли, зараз 50 цих ОСБ листи, 200 листів. Тобто зараз будемо розгружатися, зараз будемо надавати допомогу. За підрахунками військової адміністрації, у місті висадили вікна у 16 висотках та 2 освітніх закладах. Пошкоджені 6 приватних будинків. Також ударами понівечено кілька автівок. Ракетами по приватних будинках, навчальних закладах і підприємствах. За останню добу російська армія кілька разів вдарила ракетами по Харкову та області. Близько 7 ранку російське залізяче полетіло по обласному центру, пошкодивши профтехучилище та промислове підприємство. Поранені 2 людей, їхнім життям нічого не загрожує. У той самий час російська ракета влучила в приватний будинок у містечку Зміїв. З-під завалів дістали 3 людей. Ще одну 63-річну жінку врятувати не вдалося. Напередодні ввечері російська армія також обстрілювала Харків та область ракетами. У самому Харкові ввечері поранень зазнали 2 патрульних, а у прикордонному Вовчанську, по якому росіяни гатили протягом доби кілька разів, обстрілом пошкоджено будівлю геріатричного пансіонату. Додалося і жертв ракетної атаки 2 січня. У лікарні помер 56-річний водій швидкої, який того ранку зазнав тяжких поранень і ампутації руки. В екстреній допомозі він працював 13 років. Таким чином, кількість жертв атаки 2 січня складає 3 людей, що ще понад 60 тоді були поранені. Загалом, в ніч на 8 січня російські військові запустили по Україні 59 ракет та дронів. За даними командування повітряних сил, по мирним українським містам окупанти запустили ударні безпілотники, крилаті, авіаційні, балістичні та зенітні керовані ракети. Вороже залізяче летіло з району Приморсько-Ахтарська, Білгородської області, Рязані, Тамбова, а ще з території тимчасово окупованого Криму. Балістичними ракетами російські війська били по Харківщині, Дніпропетровщині, Хмельниччині та Запорізькій області. Ворожої атаки зазнали об'єкти критичної інфраструктури, промислові, цивільні та військові об'єкти. Захисники українського неба знищили 18 крилатих ракет та 8 ударних дронів. У командуванні повітряних сил зазначили, що не всі ворожі ракети, які не вдалося збити, досягли своїх цілей.
Збили крилаті ракети 18 з 24. Це доволі таки високий відсоток збиття крилатих ракет, які можна збивати звичайними засобами протиповітряної оборони, зенітними ракетними комплексами. Чому така от фраза? Ну, ми не хочемо інформувати ворога, чому без деталізації. Ну, інколи буває, ракети втрачають, власне, радіолокаційну прив'язку до своєї цілі, спрацьовують там чи самоліквідатори, бувають, падають просто в іншому місці, ніж планувалося. Ну і, власне, це і називається, що не досягли своїх цілей. Такі випадки, як ракети російські не досягають своїх цілей, ми, зрештою, бачили і на відео у вигляді знищеного півсела російського, де впала крилата вже ракета. Артилерійських, мінометних та авіаційних ударів щодня зазнають десятки населених пунктів Харківщини. Останніми днями російська армія щільніше обстрілює прикордоння. Найбільше всі останні місяці потерпає Куп'янський район. Від грудня там точаться запеклі бої у районі Синьківки. Знімальна група «Вікон» напередодні побувала на нульових позиціях піхотинців у Куп'янському районі. Хто такі степові вовки і як це, проживши понад 20 років в Іспанії, повернутися на батьківщину і стати до кулемета? Марія Малецька розкаже. Ми кілька годин їдемо, потім якийсь час йдемо, бо автівкою вже небезпечно. Періодично забігаємо сховатися у найближчі бліндажі і йдемо далі. Це храп, такий позивний Олександр отримав першої ж ночі від побратимів. Останні роки я жив в Германії, в Берліні, з дружиною там працювали. У Німеччині жив останні 5 років, мав там бізнес. На момент початку вторгнення у справах опинився в Україні і вже о 6 ранку 24 лютого стояв у військкоматі. Із дружиною нині не спілкуються, вона повернулася до Берліна. Храп міг би не служити за станом здоров'я, після поранення теж міг списатися, але скоро 2 роки, як він у війську. Сили, а ви подивіться, я побувши на Донецькій землі, на Сумській землі, на Харківській землі. Дані, як вони говорять, визволителі, вони приносять розруху, вбивають, насилують. І сили беруться самі по собі. У нас немає виходу, ми не маємо права зробити крок назад, тому що крок – це ціна інших людей, мирних жителів. Це нульові позиції степових вовків у Куп'янському районі. Більшість бійців тут з Хмельниччини, так само добровольці. Але в цілому вони натиск продовжують, інтенсивний натиск, агресивний. Ми стримуємо. Всіма силами, засобами стараємось відбити противника. Вони працюють зі всього, практично, що можуть. Зараз особливо їхня авіація посилилась, безпілотні дрони, ракети і так далі, бомби. Після багнюки і затоплених окопів зараз на фронті наступна проблема. За таких морозів дуже швидко розряджається все обладнання. Це і рації, і засоби зв'язку, і безпілотники. Можемо судити за нашою технікою. Ось мікрофон або мій телефон за якихось 1,5 години роботи втратив 30% заряду, і це він на авіарежимі. А за нинішньої війни безпілотників це вкрай важливо. Щойно настали морози, розвиднілося й небо, тож дронів побільше, треба бути обережніше. Та й дерева стали голі, а подекуди ще й покошені, як трава обстрілами. В небі передали спостережники сусідніх позицій, що літає вертоліт. Означає, що потрібно знаходитися якнайближче до укриттів, посилити пильність, максимально зберігати безпеку. Василь розкриває кулемета. Це американський Браунінг. Розробка аж кінця Першої світової, а досі в бою. Бронетехніку прошиває як треба, каже боєць. В інтернеті читав, що його називають танк серед кулеметів. Ну, це лучший кулемет в світі, скажімо так. А ви як думаєте? Я теж думаю, що він один з кращих, точно. Це ви тут з ним познайомилися? Ну, звичайно, в ЗСУ. Ким ви були в мирному житті до вторгнення? Я півжиття прожив в Іспанії, того в мене позивний іспанець. І я там працював в інтернет-фірмі, а коли почалась війна, наскільки я зміг, десь за 10 днів на чому міг добратися, я приїхав і пішов добровільно служити в ЗСУ. Там, в Іспанії, Василь прожив останні 22 роки. Там квартира, робота, там тепло. Жити планує там. Воювати треба зараз тут. Стрілецький, я сказав, да. Марія Малевська, Олександр Бринза, Ігор Серебріян, Вікна, СТБ, Єдині новини.
У Дніпрі затримали посадовця «Укрзалізниці», якого підозрюють у шпигуванні за ешелонами Збройних сил України. За даними СБУ, чоловіка завербувала ФСБ Росії влітку минулого року. Там помітила його прокремлівську позицію у російських телеграм-каналах. Головною задачею агента було слідкувати за переправленнями на фронт бойових машин «Бредлі» та танків «Леопард». Правоохоронці вважають, саме така розвідувальна інформація потрібна була окупантам задля успішної підготовки повітряних ударів по залізничних об'єктах Дніпропетровщини. Таким чином, загарбники сподівались порушити логістику постачання озброєння та боєприпасів на передову. Інформаторів ворога оголосили підозру в держзраді та вже взяли під варту без права внесення застави. Йому загрожує довічне ув'язнення. Понад 900 населених пунктів залишається без електрики внаслідок негоди, що вирує у південних, центральних та східних регіонах України. За даними Міністерства енергетики, на 16-ту годину без світла було понад 157 тисяч абонентів. Шквальний вітер, мороз і дощ зі снігом призвели до значного обледеніння мереж. Найбільше від негоди потерпає Одещина, там знеструмлено 279 населених пунктів. Найближчі два дні школярі області навчатимуться дистанційно. 250 населених пунктів без напруги на Дніпропетровщині і майже стільки ж на Миколаївщині. Для вантажівок та автобусів в області довелося перекрити ділянки трас, що ведуть на Кишинів, Одесу, Дніпро, Кропивницький та Київ. Потерпають без електрики також Кіровоградщина та Запорізька області. Продовж дня енергетики відновили живлення для майже 18 тисяч споживачів. Нині над відновленням електропостачання продовжують працювати понад 200 аварійних бригад електриків. Роботи додалося і рятувальникам. Лише за півдня співробітники ДСНС вивільнили зі снігових пасток понад два десятки машин, зокрема карету швидкої та рейсовий автобус. Прибрано майже 40 дерев, що завалив вітер. Сьогоднішній день ми проходимо навіть без аварійної допомоги, яку, як ви знаєте, ми час від часу змушені були застосовувати для того, щоб збалансувати енергосистему. Тобто, в принципі, сьогодні, наприклад, навіть при таких низьких температурах ми справляємося власними силами. Тому запас певний, запас міцності все-таки є, але, на жаль, він не такий великий, як би хотілося, тому ми продовжуємо закликати наших громадян пощадливо споживати електроенергію в наступні декілька днів для того, щоб допомогти енергосистемі і допомогти енергетикам збалансувати ситуацію, не допустити якихось відключень. У найближчі дві доби в Україні буде переважно без опадів, кажуть синоптики. Лише завтра вночі у південних та південно-східних областях сніг. Температура вночі 15-21 градус морозу, в день – мінус 7-12. Не можуть впоратися зі проблемами вдома, але лізуть воювати за кордон. У Росії 4 людини, зокрема дитина, загинули та 11 травмувалися внаслідок ДТП за участю десятка транспортних засобів у Новгородській області. А у самій Москві та Підмосков'ї без світла та опалення за 20-градусного морозу залишилися десятки багатоповерхівок. Замерзають, зокрема, підмосковні поселення Подольськ, Сонячногірськ, Раменське, Хімки та Латикаріно, де прорвали старі діряві труби. Лагодити які ніхто не збирається. Більше розкаже Олександр Мужичук. Прийшли завойовувати Україну, а в себе вдома не навчилися чистити дороги. На швидкісній трасі між Санкт-Петербургом та Москвою через негоду в ДТП потрапили десятки автівок, повністю перекривши рух. Аварія сталася за участю близько півсотні автомобілів. Серед загиблих та постраждалих є діти. В результаті дорожньо-транспортного происшествия 4 чоловіка погибли, в тому числі дівчинка 1993 року народження, її годовалий дитина. 11 чоловік отримали поранення. Мега-ДТП сталося у Новгородській області на трасі М-11. Рух у напрямку Москви закляк. Багато годин шосе було повністю заблоковане. Затор сягав 30 кілометрів. За даними місцевої влади, зіткнення сталося через погані погодні умови та сильний снігопад. Морози в європейській частині Росії принесли не тільки численні ДТП. В той час, як Кремль витрачає мільярди на обстріли України, без світла та опалення при мінус 24 градусів мороза залишилися понад 20 багатоповерхівок у трьох районах Москви. Уночі температура опускалася до мінус 27. А у Підмосков'ї жителі одразу кількох міст сидять у крижаних домівках через аварію котелень. Дійшло до того, що люди гріються багаттям під власними будинками. Жгем дрова, тому що
дома холодно. У Подольську гарячої води в батареях немає вже третю добу. Температура у квартирах опустилася вже до плюс 10. А по всьому місту у сотнях місць прорвало старі зношені труби. Тому навіть якщо опалення увімкнуть, проблему це не вирішить. Через морози прорвало батареї і в під'їздах. А люди стверджують, що місцева влада не відповідає на їхні заявки. Олександр Мужичук, програма «Вікне СТБ», єдині новини. Такі новини на цьому.